Привіт! Мене звати Іра. Я хочу привітати вас з Різдвом Христовим та новорічними святами. Ми всі українці від Заходу і до Сходу. Ми всі єдині від донбаських териконів і до Карпат. Протягом минулого року ми всі зрозуміли та переконалися, що Схід і Захід разом. І ми є нероздільними. Випробування, яке прийшло на нашу країну, воно торкнулося кожну область. Ми єдині, брати і сестри. Ніхто, ні влада, ні політики не може розділити нас. Я хочу побажати, щоб в вашій оселі завжди панував мир, спокій та благополуччя. Щоб ці новорічні свята і взагалі новий 2015 рік ви могли забути погане. Тому, друзі, бажаю вам здоров'я, щастя та щоб на вашій землі був спокій. Разом в молитві ми переможемо. Зі святами вас. Приїжджайте до нас в гості. Ми вас чекаємо. Слава Україні!